Київська міська державна адміністрація. Відсьогодні працівники цієї установи мають бути обов'язково вакциновані, якщо хочуть потрапити на роботу. Та чи є насправді у чиновників сертифікати про вакцинацію? Ми вирішили перевірити. Півгодини наша камера із середини фіксує, як люди із перепустками в руках проходять через турнікети до КМДА. Здебільшого в масках, проте дехто нехтує карантинними правилами. При вході ковід-сертифікати охоронці не перевіряють. Запитуємо, чому. Хотіли запитати, а чому ви не перевіряєте ковід-сертифікати у чиновників? Вказівки не було. Далі вирушаємо самостійно розпитати у чиновників, чи щепилися вони від ковіду. Частина від камери тікає. Скажіть, а у вас є ковід-сертифікат? А скажіть, у вас є ковід-сертифікат? Є. Є ковід-сертифікат? Ага. Є. А можете показати, будь ласка? Ні. Ви інші сказали, що так. Сертифікат так. Мають. А скажіть, у вас ковід-сертифікат є? Так. А можете продемонструвати? І це у вас, коли вакцинувалися другою дозою? Недавно. Наша знімальна група опитала 30 людей, які заходили чи виходили із КМДА. Половина сертифікат про вакцинацію показали або сказали, що мають. Решта спілкуватися відмовились. У прес-службі Київської міської державної адміністрації нам повідомили, вакциновано 91% працівників. Невакцинованих на роботу не допускають. Далі ми вирушили до будівлі Міністерства закордонних справ. Там охорона у працівників сертифікат також не перевіряла, тільки перепустки чи паспорти. Скажіть, будь ласка, є у вас ковід-сертифікат згідно з постановою Кабінету міністрів? Можу навіть показати. То це у вас жовтий? Так. Да. Ось, будь ласка. Є в електронному. За словами Наталії, у невакцинованих співробітників деактивується перепустка, і вони не можуть потрапити до будівлі. Загалом наша знімальна група поспілкувалася із 15 працівниками МЗС. Усі сертифікати показали. А речник міністерства Олег Ніколенко повідомив, що із 543 працівників 505 вакциновані. Решта 38 працюють дистанційно або мають довідку про протипоказання. Нікіта Галка, Іван Корж. Новини на Суспільному.